Натомість у Нідерландах уже думають про життя після обмежень. Нині там суворі карантини, комендантська година. І от у розпал локдауну в Амстердамі влаштували вечірку на 1300 людей із дозволу уряду. Перша масова дискотека – це експеримент. У чому його суть, знає Ольга Жидецька. Величезний натовп шаленіє на танцполі нічного клубу. Такого Нідерланди та, мабуть, і чи не весь світ не бачили вже майже рік, відколи коронавірус припинив масові зібрання. Охочих потанцювати запросили до нічного клубу заради ковід-експерименту. Так влада хоче з'ясувати, чи варто послаблювати карантин і як безпечно організовувати велелюдні заходи. Нагода знову поринути в атмосферу звичного до пандемічного життя неабияк підбадьорила клубних завсідників. Це неймовірно, діджеїнг – наша пристрасть. Я готовий стрибати на сцені і грати хоч 10 годин. Так, я насолоджувався відпочинком з сім'єю, творчістю в студії, зробив багато записів. Але однаково мені кортіло ділитися ними з людьми з-за діджейського пульту. Я так сумую за всім цим і радію нині як дитина. Вечірку провели в найбільшому м'юзик-холі Нідерландів. Він уміщує до 17 тисяч людей, однак цього разу всередину пустили більше, ніж у 10-ро менше. Усіх учасників напередодні перевірили на коронавірус. Повторний тест призначили за тиждень. Також гостей розділили на 6 груп із різними принципами соціальної дистанції. Так, урядові фахівці планують дослідити, який із них найефективніший. Чудово, що такий експеримент провели саме в нашому закладі. Атмосфера фантастична. Помітно, що люди занудьгували за розвагами. Сподіваюся, що ця подія стане початком проведення нових заходів. Попри обмеження, спеціальні чіпи відстежували дотримання правил та пересування гостей, спраглі до вечірок тусовщики щасливі. Мені так подобається знову тут бути. Нарешті свято, яке ти можеш по-справжньому відвідати. Мені так цього бракувало. Це дуже круто. Вечірка з танцями – лише частина експериментів нідерландського уряду. Серед інших – бізнес-конференція, два футбольні матчі та комедійне шоу. Суворий карантин у країні триває від жовтня. Минулого тижня його почали послаблювати, а от комендантську годину продовжили через побоювання третьої хвилі коронавірусу. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».